Балотуватиметься у президенти. Таку заяву зробив глухівський міський голова Мішель Терещенко сьогодні під час прес-конференції у Києві. Її зібрав, аби пояснити, чому написав заяву про складання з себе повноважень міського голови. Під час прес-конференції Мішель Терещенко також звинуватив трьох посадовців області у тому, що заважало йому працювати, назвавши їх, цитую, «купкою негідників». Це губернатор Микола Клушко, губернатор Сумської області, це прокурор області Медведчук, це на рівні, це председатель облради Токар. Не для того я повертався на землю предків, відмовлявся від французького паспорту та отримував українське громадянство, щоб купка негідників, які привласнили собі українську державу, вижила мене з міста та країни моїх прашурів. Я вимушений балотуватися на посаду президента України. Якщо він говорить про те, що я нібито корупціонер, то насправді для мене особисте враження, що він щось середнє між Кісею Воробянином в Барином з Парижа та паном Паніковським, сином лейтенанта Шміта. Оце його художній образ. Насправді реальність зовсім інша. Просто не треба бути господарником, імпотентом, а працювати так, як цього від тебе вимагають люди. Треба просто працювати, вміти з людьми і все. Оце я скажу. А що він там розказує, що я корупціонер? Ну дайте хоч мені хоч якийсь факт, хоч маленький. У прокуратурі області на заяву Мішеля Терещенка сказали, що від коментарів відмовляється, бо всі висловлювання Мішеля Терещенка на адресу прокуратури вважають нісенітницею. І коментувати його марення не будуть. На думку Адріани Костенко, шансів на перемогу на президентських виборах Мішеля Терещенка надзвичайно мала. Те, що Мішель Терещенко працює більшою мірою на протестних суспільних настроях, це те поле виборче, яке є достатньо широким в Україні. Поряд з тим у нього і команди, як такої, сьогодні немає. З огляду на це, звичайно, шанси у нього навіть вийти в другий тур є надзвичайно маленькими. Швидше за все, це така собі піар-кампанія, перший крок для того, щоб заявити про себе на національному рівні, привернути до себе увагу.